рамках закону про декомунізацію на Закарпатті було перейменовано близько 400 топонімів – міст, озер, провулків, площ та вулиць. Зокрема, 22 в Ужгороді. На 8 із них, які названі на честь полеглих на війні на Сході, уже почали встановлювати нові таблички. Вказівники на будівлях комунальної власності мають встановити за рахунок міського бюджету. Кошти на таблички щодо перейменування вулиць будуть встановлюватися на тих об'єктах, які належать до комунальної власності, в першу чергу, ті будинки, які є приватними або де є ОСББ чи інші будинковолодіння, вони виготовляються відповідними будинковолодіннями ОСББ чи приватними власниками. Нашим департаментом міського господарства в рамках благоустрою будуть виготовлені тільки ті таблички по перейменованим вулицям, по об'єктах, які належать до комунальної власності. Думаю, що ми до кінця року це завершимо. Кількість таких табличок по наших об'єктах не є великою. По цих табличках є конкретно передбачені розміри і стандарти. А які на приватних будинках захочуть свої власники встановлювати, це вже питання до них. У мікрорайоні Шахта поруч знаходиться кілька декомунізованих вулиць. Так, колишня вулиця Дмитра Благоєва тепер носить ім'я Федора Потушняка. А вулиця Сергія Лазо тепер перетворилася на вулицю Карла Мейсароша. Щоправда, нових табличок тут наразі немає. Поруч є вказівники радянського часу, а також новіші, уже із 2000-х. Де-не-де на занедбаних табличках назву вулиці взагалі не розібрати. Мешканці до перейменування поставилися із розумінням, однак не обійшлося без комічних ситуацій. До речі, у нас цікаво було, бо деяка частина людей збирали навіть підписи за те, щоб зберегти назву Благоєва. Це не там через якусь неповагу до пана Потушняка, до Федора Потушняка. Це просто звичка, да? У людей звичка Благоєв, Благоєв, дітям легше вимовляти Благоєв. Тому збирали, але так ця затія нічим не закінчилася, тобто вулиця перейменована. Певний час була цікава плутанина, да? Тобто в нас вулиця Благоєва, а вона має бути вулицею Федора Потушняка, а нещодавно встановили таблички, що вона буде пана Мейсароша. Люди помітили, люди повідомили, і зрештою, відразу після того, як в пресі з'явилося про це повідомлення, на другий день, мені здається, чи на третій, прийшли, таблички зняли. Оскільки наш будинок не є ОСББ, він ще на балансі ТОВ «Підзамок», відповідна стаття в тарифах є як експлуатація номерних знаків, вони мають це зробити. Наскільки я знаю, до кінця року, вроді, мали зробити, не знаю, чи встигнуть. А якщо у них така чехарда з табличками, я не здивуюся, якщо у нас з'явиться, наприклад, якась інша табличка нова, яку теж треба буде міняти. А ще на території Закарпатської області з'являться і тематичні таблички. Йдеться про перейменовані назви вулиць на честь полеглих військових. Крім того, відомих культурних діячів. Так, у селі Калини на Тячівщині колишня вулиця Леніна тепер перетворилася на вулицю Джона Леннона, соліста культового британського гурту «The Beatles». Вказівники вже виготовлені, прикрашає їх портрет співака. Вони будуть встановлені після закінчення ремонту цієї вулиці орієнтовно навесні 2017-го. Табличка у стилі поп-арт на колишню площу Жовтневу у селі Минаєві відправиться на перейменовану площу художника Енді Уорхола. До слова, написи на цих яскравих вказівниках виконані світловідбиваючою фарбою. На честь загиблих силовиків вже всі таблички встановлені по області. Є розпорядження голови ОДА про те, щоб до кінця року встановили таблички, які отримали нейтральні назви. Ну і є в нас кілька особливих назв. Це колишня вулиця Леніна у селі Калини, Тячівський район. Вже зробили ці таблички, дві таблички. Вулицю вже більшу частину відремонтували, заасфальтували. Це за ініціативою Геннадія Москаля. І, ну, очевидно, ми вже встановимо, урочисто відкриємо цю вулицю навесні, напевно, коли потепліє. Ми запросили туди, до речі, представників посольства Великобританії, але вони відповіли чемно, що поки що не можуть, оскільки напружений графік. І інша табличка – це колишня площа Жовтнева у селі Мінайці на околиці Ужгорода, яка перейменована в рамках закону про декомунізацію на площу імені Енді Уорхола. От ми плануємо урочисто відкриття цієї площі на Старий Новий рік. І одночасно зробимо експозицію робіт самого Енді Уорхола в атріумі обласної державної адміністрації. Тож часу місцевих рад на виготовлення нових табличок до кінця 2016-го. Якими будуть вказівники, стилізованими чи укомплектованими під стандарт, рішення мають приймати власне органи місцевого самоврядування та приватні власники.